Вітаю вас на телеканалі Миколаїв, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вам вечора. Далі пропоную подивитись коротко основні теми випуску. Городяни пікетували Миколаївську міську раду, вимагаючи припинити віз львівського сміття. В Миколаєві відкрилась нова сімейна амбулаторія. Вона зможе обслуговувати близько 20 тисяч жителів мікрорайону. Автентичної української вишиванки миколаївців навчав автор вишитих мультфільмів Нікола Пунов. Чи триватиме завезення львівського сміття до Миколаєва? Городяни обурені, що міський голова ухвалив це рішення самостійно. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зібрав прес-конференцію. Окрім журналістів, прийшли і представники громадськості. Чим закінчилась зустріч і чи було це виправданням мера, перед жителями міста далі у сюжеті. Прес-конференція для журналістів була призначена на 12-ту годину. У той же час майданчик перед міськвиконкомом, як за сигналом, заполонили противники ідеї прийому на міське сміттєзвалище сміття зі Львову. Олександр Сінкевич, принципово проводячи брифінг російською мовою, пояснив своє рішення щодо прийому сміття зі Львова на Миколаївський полігон. Через проблеми з львівським сміттєзвалищем міський голова Андрій Садовий звернувся до мерів інших міст з проханням допомогти у вирішенні цього питання та прийняти львівське сміття на свої полігони побутових відходів. Я зв'язався з руководителем Миколаївкомунтранса Мостовим, пообщавшись з ним, обсудив деталі, сколько мусора будут везти, в каком сроке. В принципе, было принято решение, что мы этот данный объем мусора можем принять спокойно. Як наголосив мер, окрім Миколаєва, допомогти місту Лева зголосилися Житомир, Київ та Дніпро. За домовленостями, впродовж вересня на наш полігон кожного дня прибуватиме 4-5 машин твердих побутових відходів об'ємом 50 кубічних метрів. За підрахунками, об'єм сміття, що прийде на Миколаївський полігон, становитиме 4 тисячі кубометрів, а це півторадневна норма сміття Миколаєва. Був заключений договір, в якому говорилось про те, що ми приймаємо даний мусор с повышающим коэффициентом, в связи с тем, что мусор едет и слеживается, мы берем повышающий, максимальный повышающий коэффициент, там что-то около 3, и берем максимальную стоимость, которая у нас сегодня установлена на полигоне. Поки тривав брифінг для журналістів, мітингувальники також почали прориватися на прес-конференцію. Міський голова на захист свого рішення нагадав, що саме Львів переробляє батарейки, що збирають у Миколаєві. Також звернувся до депутатів минулих скликань. За все время их предыдущих каденций никто из них не поднимал вопросов создания мусороперерабатывающего завода в Николаеве. А я за свою каденцию. Уже 5 месяцев мы как подготовили форум, и в этот четверг будет инвестиционный форум. Есть реальные инвесторы, которые говорят, мы готовы хоть сегодня начинать уже разработку вашей свалки. Після завершення брифінгу міський голова вийшов до мітингувальників, де його зустріли криками та скандуванням. Мер намагався пояснити людям причину свого рішення, та конструктивного діалогу так і не вийшло. Олександр Сінкевич повідомив, що доставка сміття зі Львову призупинена. Рішення про її відновлення стане головним питанням на позачерговій сесії, що відбудеться цієї п'ятниці. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Первомайському міськрайонному суді Миколаївської області наново почалось слухання справи жительки Доманівського району проти голови райдержадміністрації та колишнього начальника райвідділу міліції. Причиною нових слухань стало рішення апеляційного суду Миколаєва, який скасував попередні рішення та призначив новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції в іншому складі суду. Відбулось підготовче засідання суду. Проводиться з метою з'ясування, чи можливо справу з даним обвинувальним актом призначити до розгляду, якщо неможливо, то чому, і які необхідно чинити процесуальні дії для того, щоб цей розгляд можливо було провести. Тобто сьогодні справа по суті слухатись не буде, бо в підготовчому судовому засіданні справа по суті слухатись не може. Це заборонено. Прокурор інкримінував голові райдержадміністрації зловживання службовим становищем, що спричинило матеріальні збитки постраждалій стороні, та пан Іванченко не згоден з прокурором.
Ваша думка, чи можливо призначити обвинувальний акт до судового розгляду? Можливо. Можливо. Якісь заяви, клопотання у вас є, які необхідно вирішити? Можливо, але за статтю 336 це саме початку, як почалося судовий процес. В розгляді цієї справи братиме участь 15 свідків, більшість з яких працює в райдержадміністрації, якою і досі керує пан Іванченко. Вони є ще свідками кримінального провадження і попереджені про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих свідчень. Вони допитувалися не один раз, як під час досудового розслідування, як під час судового розгляду. Змін в своїх показах вони не допускають, тому в нас немає підстав вважати, що на них хтось впливає в незаконний спосіб, це перешкоджає кримінальному провадженню. Також надійшла інформація, що керівник апарату Доманівської райдержадміністрації має родинні стосунки з суддею, який веде засідання. Адвокат потерпілої не вбачає в цьому заангажованості. Я вважаю, що суддя Паньков, в мене немає до нього недовіри. Я вважаю, що він відповідно до закону, до встановлених обставин справ винесе законне рішення. Я довіряю даному судді, і тому я не стала заявляти відвід йому. Пан Іванченко та його захисник від будь-яких коментарів відмовились, посилаючись на те, що в попередньому нашому сюжеті ми некоректно подали інформацію. Та конкретики в цих заявах ми так і не добилися. Слухання, вироки, апеляції і знову слухання по справі тривають вже 2,5 роки. Слухання по цій справі розпочнуться вже наприкінці вересня. І всі учасники процесу мають надію, що суд винесе справедливе рішення. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На одну сімейну амбулаторію більше стало в Інгульському районі Миколаєва. Заклад облаштували за адресою вулиця 11 Продольна, 45. В амбулаторії є все необхідне для надання первинної медичної допомоги та обстеження. Усі, хто цього потребують, зможуть зробити електрокардіограму серця, виміряти кров'яний тиск. Передбачено денний стаціонар для відвідувачів, як дорослих, так і дітей, котрі не потребують госпіталізації. Преимущество этой амбулатории, что она находится вот в отдаленном от основного нашего здания, от центра первичной медико-санитарной помощи, на отдаленной территории. И все жители, которые находятся здесь рядышком, они будут получать помощь. Не надо будет ехать в центр, а здесь все необходимое, всю помощь будут получать. Працюють гінекологічний, фізіотерапевтичний, онкологічний та кабінет щеплення тощо. Крім цього, 2 рази на тиждень до сімейної амбулаторії буде виїжджати пересувна клінічна лабораторія. Будуть проводитися забор аналізів крові і по заявці сімейного врача, якщо це потрібно буде, або проконсультувати, або подивитися диспансерну групу хворих, будуть приїжджати врачі вузьких спеціальностей і оказувати необхідну консультативну допомогу. Амбулаторія відкрита у рамках реалізації програми розвитку сімейної медицини у нашому місті. Це надсучасний медичний заклад первинного рівня. Кожне робоче місце сімейного врача комп'ютеризовано, проведений інтернет. І в рамках програми електронного міста здравоохранення теж будуть участвувати в цій програмі. Ми зараз розробляємо програму електронного документообороту, електронний паспорт пацієнта і заносимо реєстр пацієнтів. Штат медичного закладу укомплектований фахівцями високого рівня – лікарі загальної сімейної практики, педіатри та медсестри. Амбулаторія буде обслуговувати більш ніж 19 тисяч мешканців мікрорайону, в тому числі 5 тисяч дітлахів. И в общем, считаю, что мы получили очень хороший объект, который в Николаеве должно становиться каждым днем все больше. Еще раз хотел бы поблагодарить николаевских налогоплательщиков за то, что они делают, и за то, что благодаря их работе мы получаем такие объекты. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Громадська організація «Миколаївська міська організація інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій» отримала благодійну допомогу від миколаївських фермерів. Овочі, помідори, болгарський перець, цибуля, крупи та борошна. Найближчим часом вони потраплять до людей, які конче потребують такої допомоги. На сьогодні ця громадська організація опікується не тільки інвалідами Другої світової, а й учасниками ТО та сім'ями загиблих на сході України. Помощь оказывается материальная, но не денежная, а то, что нам благодаря спонсорам нашим, депутатам, бизнесменам, то есть что удается раздобыть, по мере возможности мы вызываем одних, других, третьих людей, так как всех сразу обслужить. Мы не в состоянии, в организации 7,5 тысяч человек на учете.
Депутат обласної ради, голова товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» Надія Іванова співпрацює з громадською організацією майже 10 років. Відгукується благодійниця і на індивідуальні звернення членів організації щодо адресної допомоги. Раніше ветеранів 10 років назад було більше інших воїн, да, тепер у нас, к сожалению, к большому, є інваліди, ті, які були в АТО, є сім'ї погибших, це к большому моєму сожалению. Зачем, я не знаю, зачем. Це складно об'яснити словами, просто, наверное, тому що ну, є проблеми, і ти намагаєшся їх постійно рішати, ти розумієш, що якщо ти сильніше, і якщо в твоїх силах допомогти чоловіку, чому б цього не зробити? Олена Міщенко, Артем Кліменко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують інформаційну просвітницьку роботу з власниками та співробітниками сільськогосподарських підприємств з метою профілактики виникнення вогневих випадків в природних екосистемах та на приватних сільгоспугіддях. Рятувальники завітали до аграріїв Новоодеського району. Співробітники служби порятунку розповіли аграріям про кількість зареєстрованих пожеж на відкритих територіях Миколаївщини, зокрема у Новоодеському районі, а також розповіли про їх наслідки та акцентували увагу саме на причинах виникнення. Було представлено роботу вогнегасників, розказано людям, як працювати з засобами первинного гасіння пожеж. Проведено роз'яснювальну роботу, роздано листівки та надано довідку рекомендаційні пояснення. Часто причиною пожежі на полях або поруч із зерносховищами стає людська неуважність та недбалість, непогашений недопалок або сірник, розведення багаття у заборонених для цього місцях. Ну, перш за все, це вогненебезпечна проблема, яка вже в нас турбує третій рік. Першого року, мабуть, із-за навмисного підпалення людей, які думають, що підпаливши траву, вони збагачують пасовище для тварин. Воно ж не так. І пожежа, яка зникає за територією, потихеньку з вітром перенеслась до нас. Через спалювання стерні на підприємстві Новоодеського району, де працює Сергій, більше тижня не могли загасити пожежу. Тож тепер для ліквідації подібних випадків аграрії мають власну техніку. Є в нас водовозка ГАЗ-53, помпа, яка теж викачує, є трактор-бочка з помпою, яка дежурує постійно на току, а водовозка дежурує, відповідно, в уборку. Плуг стоїть МТЗ-82 з плугом і водовозка. В случаї підпала стерні, яке заборонено, ми це ніколи не робимо, але одноосібники переважно підпалюють, то оборюються і затушуються. В рамках інформаційно-роз'яснювального заходу рятувальники продемонстрували роботу первинних засобів пожежогасіння – вогнегасників. Кожен охочий спробував порошковий вогнегасник в дії, мав змогу поставити ДСНСівцям запитання та отримати кваліфіковану відповідь. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський буго-чорноморський кіш українського козацтва відтепер має нового отамана. Його було обрано на Козацькій раді. На Козацьку раду з нагоди обрання нового кошового отамана з'їхалися представники козацької організації з Южноукраїнська, Нової Одеси, Очакова та Миколаєва. З цієї нагоди завітав і гетьман українського козацтва. Ми перед тим, як почати раду, відвідали 79-ту високомобільну десантну бригаду, познайомились з командуванням, поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам АТО, тому що сьогодні від українського козацтва воює на сході близько 5 тисяч українських козаків. І на раді були присутні, в тому числі, і воїни антитерористичної операції. Тому з обранням нового краєвого отамана, в зв'язку з тим, що попередній помер, ми сподіваємося, що товариство, бо Чорноморський козацький кіш і в подальшому буде співпрацювати з владою задля поліпшення клімату, тому що ми є морально-психологічна, національно-патріотична організація. Обговорення було бурхливим та відбулось за всіма козацькими традиціями. Козаки вдячні за підтримку і тимчасово виконуючому обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеславу Боню. Були залучені до виборів і берегині козацтва та молода зміна. Ганна Балуєва розповіла, що берегині допомагають зберігати культурну спадщину, є вірними помічницями козаків. Приємно, тому що були збережені всі козацькі традиції на раді
коли вибирали краєвого атамана. Надіюсь, що будуть і найдалі наше покоління зберігати ці традиції і продовжити, і продвигати вперед наше українське козацтво, і нашу Болгардову Січ. І думаю, що і ми якось і на новий рівень піднімемось разом з козаками, з нашими побратимами. За результатами обговорення козаками Краєвої ради українського козацтва було обрано нового отамана Миколаївського Булгардівського кошу. Ним став Юрій Олександрович Плєшевцев. В особистій розмові дізналися, що вектори на відновлення козацької історії, збагачення культурної спадщини будуть незмінними. Проте... планується модернізація всього лічного состава всієї Миколаївської області, а також омоложення лічного состава, звісно, тому що молодіж у нас їде дорога, і тільки так двигатися вперед можна. Звісно, не без участі старшого покоління, на якому ми обязані за все, і ми вчимося у старшого покоління. Віктор Дяченко, Артем Белібов, спеціально для ТНМ. На Миколаївщині відбулися урочисті заходи на честь головного мусульманського свята Курбан-Байрам. Як святкували жертвоприношені в селі Виноградівка – далі у відеоматеріалі. Курбан-Байрам відзначають у пам'ять про подію, описану в Корані. Бажаючи зміцнити віру одного зі своїх найулюбленіших пророків – великого Ібрахіма, Аллах наказав йому принести в жертву сина Ісмаїла. Пророк проявив вищу покірність, і Аллах зберіг Ісмаїлу життя, віддавши на заклання замість дитини тварину. З того часу в знак покори і поклоніння єдиному творцю мусульмани здійснюють обряд курбану, тобто жертвопринесення. Во всьому світі сьогодні мільйони людей приносять жертвоприношення. Проводят утренние намазы. Для нас, мусульман, это огромнейший, большущий праздник. Этот праздник объединяет нас всех. Это праздник, когда делается пожертвование. Жертовними тваринами є корови, вівці та кози. Обряд виконують після святкової молитви або в наступні два дні свята. М'ясо жертовних тварин ділять на три частини. Одну залишають собі, другу роздають як милостиню мусульманам, третю дарують родичам і сусідам, у тому числі немусульманам. Сенс цього обряду передусім духовний. Сьогодні кожен мусульманин на чесно зароблені гроші має принести жертву і поділитися нею з бідними. Здійснювати жертвопринесення наказано кожному мусульманину, який має на це кошти. 50 овець для свята у Виноградівці подарували гості з Нідерландів. До України ми приїхали вперше. Завдяки соцмережам розшукали у Виноградівці родичів. Хотіли на власні очі побачити, як тут живеться туркам-месхетинцям. Радімо, що склалися гарні стосунки з місцевими жителями, що виділили будинок для мечеті, і взагалі у вас дуже гарно. Природа схожа на нашу, але погані дороги. Видно, що не вистачає хорошого керівника-господаря. До України приїхали саме в ці святкові дні, щоб допомогти, чим можемо всім, хто цього потребує. Для нас це велика честь. Ми ці пожертвування роздаємо, і дитсаду допомогли, і дом-інтернат у нас є з Виноградівки туди, і своїм людям, сусідям, всім, кому можемо. Нині в Баштанському районі проживає понад 130 мусульманських родин. Це турки-месхетинці, які переселилися сюди з Узбекистану в 1990 році. А тут нас прийняли дійсно в об'яття, взяли, і ми як-то одразу так осіли і не почувствовали, що ми откуда-то приїхали. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відсвяткували ювілей керівника одного з відомих хорів – Омеляна Шпачинського. Урочистості відбулися в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтва. Як вітали викладача, знають наші кореспонденти. Омелян Шпачинський – заслужений працівник культури України. Створив потужну мистецьку школу хорового виконавського мистецтва. Його хори завдяки унікальному підходу та ідеям суттєво відрізняються від інших хорів на Україні. Для нас це авторитетна людина, ми до нього прислухаємось, ми його дуже любимо. Як і кожна талановита, геніальна людина, з ним дуже непросто, але цікаво, надзвичайно результативна людина. Його поважають колеги. Колеги йому заздрять, студенти його також поважають, бояться, а коли закінчують університет, вони люблять його.
автор чисельних хорових творів, аранжувань, написання навчально-методичних посібників для вищих навчальних закладів культури та мистецтв, наукових статей з музичної педагогіки. Безцінні внески в розвиток культури, зроблені Омеляном Шпачинським, можна перераховувати нескінченно. Це людина великого масштабу. Це миколаївська людина. Він належить всім миколаївцям. Він наш рідний, він наш талановитий, яскравий. Дай йому Боже багаторічного здоров'я, творчої наснаги. Хай муза ніколи його не покидає. Нехай він належить всім. І перш за все нам, миколаївцям. Сам ювіляр на святі виглядав бадьоро і поділився секретами свого успіху. Пишаюсь тим, що маю улюблену роботу. Я віддаю їй все своє життя. Знаєте, дуже щаслива та людина, яка знайшла себе в своїй роботі. От хто знаходить свою роботу, за покликанням, той ніколи не думає, скільки йому років. Він думає тільки про неї. Окрім урочистих привітань піснями і танцями та подарунків від колег, Омелян Артемович отримав почесну грамоту від Верховної Ради України. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цікавий майстер-клас з не менш цікавим викладачем відбувся в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автентичної української вишиванки всіх бажаючих навчав автор вишитих мультфільмів Нікола Пунов. Вишивка і режисер театру – цікаве поєднання. Але Нікола Пунов не просто вишиває за запропонованими схемами. Він досліджує українську автентичну вишивку і намагається навчити інших. Это оптимальный вариант для обучения, то есть для тех людей, наверное, которые хотят вот с нуля что-то. Нужна только иголка, ткань, нитка. Мы начинаем с простейших швов. Да? Первый шов там, это просто да, стыбнивка, да? Или просто там, шов вперед иголку. Это самые давние швы, там, какой там век до нашей эры. Поэтому, то есть мы начинаем, как развивалась вишивка. Здавалось би, прості шви, стебнівка або добре відомий нам шов назад голку, штапівка. А які роботи можна вишити ними? Як зразок майстер представив рушник дерева роду? Хоч ще не закінчений, але вже привертає увагу. Як найяскравіший приклад вишити мультфільм, де розповідається історія не тільки кримчанина Нікола Пунова, а всіх, хто через окупацію змушений був залишити півострів. На жаль, через певні обставини режисер-вишивальник поки нового мультфільму не запропонує. Да, я буду что-то продолжать, но уже, наверное, не так интенсивно, в смысле, не такими темпами, потому что на то время я был в отпуске. То есть у меня было безумно много времени свободного, поэтому вот. Если здесь, опять же, то есть как бы, даже если здесь какая-то там, может быть, там телевидение предложит, но опять же, это нужна комната, свет и камера, которую ни в коем случае нельзя двигать. До речі, учасники майстер-класу, які з цікавістю слухають розповідь про історію української вишивки, значення кольорів та чим відрізняється домашня льняна нитка від магазинної, або, як говорили раніше, крамної – це дорослі люди. Всі вони – члени клубу відповідальних батьків. Сам проєкт «Неформальна освіта дорослих» дав таку можливість навчатися ним. Це проєкт, який підтримує Міністерством іноземних справ Германії. Это наши партнеры, мы работаем с ними уже второй проект. В этом проекте наша задача – организовать клуб ответственных родителей. В общем, мы так поставили задачу. Мы поняли, что для того, чтобы это было эффективно, организовали 4 мастерских. Подібні майстер-класи проходитимуть в бібліотеці імені Кропивницького кожні вихідні. І організатор, і сам майстер наголошують на тому, що потрібно в першу чергу навчати дорослих батьків, а вже вони передадуть знання власним дітям, зберігаючи українські традиції. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційний олімпійський урок провели в Миколаєві. Таким чином відзначили кращих спортсменів і тренерів, а також залучили городян до здорового способу життя. Біля шахового клубу зібрали всі, хто не байдужий до спорту. Тут організатори свята фізичної культури запросили всіх на олімпійський урок, де вчителями стали самі спортсмени. Ви бачите, скільки сьогодні у нас присутніх дітей, скільки тренерів, багато людей отримали нагороди. І зараз іде презентація шкіл. Я думаю, що свято вдалося. Таке святкування не просто показова програма, а своєрідне підбиття підсумків.
Скажімо так, робота за півроку, тому що ще у нас попереду дуже багато змагань, і чемпіонати світу, і чемпіонати Європи, які ще будуть проходити. Але ми вже сьогодні маємо відповідні результати. Зараз паралімпійські ігри, які проходять в Ріо-де-Жанейро, вже наші спортсмени здобули 3 нагороди, з яких 2 золоті, 1 бронзова. Це наші плавці і легкоатлет. На адресу тренерів і спортсменів того дня звучало чимало слів подяки. Я хочу сказати слова благодарності нашим діючим спортсменам, благодаря яким ми испытываем ті положительні емоції. Саме спортсмени, тим, що саме фізична культура прославляють наше місто на теренах всього світу. Кращі з кращих отримали грамоти та дипломи від обласного відділення Національного олімпійського комітету. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Винторового козла і сибірську гірську козу відправили з Харківського зоопарку до Миколаївського. Щоб мінімізувати хвилювання тварин, фахівці Харківського зоопарку застосували перевірений метод імобілізації, використовуючи при цьому спеціальний пістолет. Ця процедура безпечна і не завдає шкоди здоров'ю тварин. Після того, як тварини були знерухомлені, співробітники завантажили їх в транспортні клітки і відправили до Миколаєва. За даними зоологів, тварини спокійно перенесли переїзд. Зараз вони освоюють нові території, знайомляться з представниками свого виду та незабаром порадують відвідувачів Миколаївського зоопарку маленькими козенятами. Я дякую, що ви залишалися з нами. Бажаю вам гарного вечора. На все добре.